Мої вітання в ефірі програма «Тема дня». Завершилася кампанія декларування доходів. Що відзвітували жителі краю про зароблене за кордоном, про це піде мова далі. І поряд зі мною заступник начальника відділу Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області Андрій Руцький. Вітаю вас. Вітаю вас. Ми розпочнемо розмову за мить, а поки дивимося відеоматеріал. Чого не мають платити тут податок? Податок, що тут мають на цю державу платити? Чому? Як вона їх змушує виїхати звідси? Нащо їм платити 30%? Вони не зобов'язані платити цей податок до тих пір, поки самі вони не будуть вважати, що той податок піде на користь нашої держави. Якщо вони там працюють, пересилають гроші в Україну, відповідно, користуються інші люди цими грішми, і вони в тому числі, то вони повинні би їх декларувати. По-перше, це їм дає право на якісь потім чи пільги, чи пенсійні виплати. Люди повинні себе захищати в цьому житті. Не просто отримали, витратили, а про майбутнє потрібно думати вже сьогодні. Отож, жителів краю наразі найбільше цікавить, чому необхідно декларувати те, що заробив за кордоном. Ну, насамперед, хочу розпочати з того, що кожен громадянин України, якщо він є громадянином України, або особа, яка перебуває в Україні, повинні дотримуватися чинного законодавства України. Так, згідно з нормами Податкового кодексу України, громадяни, в тому числі ті, які перебувають за межами України і отримують там доходи, повинні такі доходи задекларувати і повинні сплатити податок з таких доходів. Тому що Податковим кодексом визначено, що кожен громадянин України, який отримує доходи як в межах України, так і за межами України, зобов'язаний задекларувати такі доходи і заплатити відповідні податки. Яка ситуація на Тернопільщині з декларуванням доходів, зокрема тих, які зароблено за кордоном? Насамперед хочу повідомити, що динаміка є позитивна, тобто кількість громадян з року в рік тих, які декларують іноземні доходи, постійно зростає. Так, для порівняння з минулим роком така кількість громадян збільшилася на 60%. Тобто, якщо в минулому році їх було лише 82, то в цьому році 132 громадяни нашої області подали станом на 1 травня подали декларацію і задекларували іноземні доходи. І, зокрема, кампанія декларування доходів, якщо порівняти, наприклад, інші роки і динаміку, ви говорите про те, що цього року все ж таки більше громадян задекларували доходи. З чим це пов'язано, на вашу думку? Я думаю, це насамперед, і ми так рахуємо, що це пов'язано з тим, що громадяни таки добровільно виконують норми чинного законодавства України, зокрема і норми Податкового кодексу, на що і спрямована вся кампанія декларування в нас в Україні, добровільно подають декларації, добровільно декларують доходи. Додатково ще хочу зауважити, що, наприклад, ті доходи, які вони задекларували в порівнянні з минулим роком, збільшилися на 5 мільйонів гривень, а сплата податків збільшилася на 1 мільйон гривень у порівнянні з минулим роком. Заробітчан називають основним інвестором Тернопільщини. Зокрема, 5% ВВП області складають інвестиції заробітчан. Такий результат моніторингу громадської організації «Дослідницький центр соціальних технологій». За кількістю грошових переказів заробітчан Тернопільщина вже кілька років утримує 4-те місце у всеукраїнському рейтингу. Порівняно з 2014 роком банківські перекази із-за кордону зросли майже утричі. Пропоную переглянути сюжет. Тернополянин Олег Кабашко протягом 4 місяців офіційно працював електриком за кордоном. Фірма-працедавець сплачувала за нього податки польській державі. Чоловік каже, поки що декларацію про отримані доходи не заповнював. Вважає, податки потрібно сплачувати тій країні, в якій працюєш. Я думаю, що людина, яка працює за кордоном, ви не сплачували податки за кордоном, тому що приїжджати сплачувати податки в Україні – це мені нагадує якийсь кріпосний лад. Це примушує людей просто залишатися за кордоном, витрачати ті гроші там, і це просто погіршить економічну ситуацію, вони не будуть провозити гроші сюди. Вже тим, що люди гроші провозять, навіть не податковані, сюди витрачають їх тут, з тих грошей сплачується ПДВ, наприклад, і це вже є добре для економічної ситуації.
Згідно із законодавством України, задекларувати іноземні доходи мають як офіційно працевлаштовані громадяни України, так і люди, які працюють за кордоном без документів. Адвокат Олександр Рукавець каже, для обох категорій обов'язковою є сплата військового збору. Особи, які працюють за межами України, вони зобов'язані, перше, до 1 травня подати відповідну декларацію. До цієї декларації не повинні подати документ, який підтверджує факт сплати податків в іншій державі. Після цього, заповнивши декларацію, зобов'язані будуть сплатити 1,5% військового збору. У фіскальній службі пояснюють, у випадку, коли людина вже сплатила податок за тими ставками, які діють в іншій державі, то вона має взяти у податкових органах іноземної держави довідку про сплачені суми, і їх буде враховано під час перерахунку в Україні. Також у фіскальній службі зазначають, що на сьогодні Україна має договори про уникнення подвійного оподаткування із 75 державами. Таким чином, при виїзді за кордон громадяни України можуть взяти довідку про сплату податків у своїй державі і не сплачувати їх в іноземній. Наразі хочу, щоб ви розповіли більше про те, як уникнути подвійного оподаткування. Щоби громадяни України пам'ятали таке основне, що у разі, якщо вони виїжджають за кордон, дійсно, вони можуть звернутися до органу Державної фіскальної служби, взяти довідку, що вони є податковими резидентами України, тобто, що вони сплачують податки в Україні. І тоді, коли вони будуть працювати в іноземній державі і нададуть відповідну довідку працедавцю іноземної держави, з них податки отримувати не будуть. Та як діють договори про уникнення подвійного оподаткування між відповідними країнами, з якими Україна заключила такі договори. Це вже було зазначено, 75 країн орієнтовно. Якщо ж, скажімо, громадянин України не має такої довідки і працює за межами України, і з нього податок утримується, то тоді такий громадянин може у відповідному органі, такий як фіскальна служба в Україні, взяти довідку, що він сплатив податки. В цій довідці також буде зазначатися розмір доходу і розмір сплачених податків. Таку довідку необхідно завірити у консульстві України. І тоді при поданні декларації він додає цю довідку, і ці суми податків, які він вже сплатив за межами України, будуть враховані для, скажімо, того, платити чи не платити ще податки. Що я маю на увазі? Якщо, скажімо, громадянин за межами України заплатив суму податку більшу, ніж встановлено, скажімо, в Україні, так, то тоді він нічого не доплачує і залишається все без змін. Якщо сума податку, яка в іноземній державі є меншою, то тоді необхідно буде доплатити лише різницю. Ну, як було сказано, обов'язково необхідно буде сплатити 1,5% військового збору. Нагадайте, будь ласка, яка наразі діє в Україні сума податку щодо іноземних доходів? В Україні податок на доходи фізичних осіб в основному затверджений за єдиною ставкою і податковим кодексом. Така ставка визначена у розмірі 18%. Хто має загалом сплачувати податок за іноземні доходи, якщо, припустимо, жителі краю отримують від своїх родичів певні доходи, чи от повинні вони сплачувати податок за ті доходи, які, наприклад, саме за ті гроші, які зароблені їхніми родичами? Ну, дивіться, тут, якщо брати до уваги норми податкового законодавства, то є види доходу, які оподатковуються. Якщо людина отримала дохід за кордоном, так, і ця людина знаходиться за кордоном, значить, вона отримала іноземний дохід. Такий іноземний дохід, відповідно, оподатковується, відповідно, з нього сплачується податок. Але це буде дохід тієї людини, яка є за кордоном, працює за кордоном, так, і отримала дохід. Якщо той громадянин, який отримав дохід, надсилає ті гроші в Україну, то це має бути якийсь теж вид доходу. Це, скажімо, воно йде або в формі позики, або в формі подарунку, для прикладу. Якщо це буде подарунок іншій людині, то такий подарунок оподатковується за відповідними ставками. Якщо подарунок отриманий від члена сім'ї першого ступеня споріднення, то в цьому разі оподаткування не передбачено. Якщо подарунок отриманий від члена сім'ї, який не є членом сім'ї першого або другого ступеня споріднення, то такий подарунок буде оподатковуватися за ставкою 5%. Якщо, припустимо, людина чесно сплачує податки за зароблене за кордоном, це впливатиме на розмір її пенсії в Україні?
Справа в тому, що органи Державної фіскальної служби не компетентні визначати, чи буде це впливати на розмір пенсії, чи не буде. Тому що розмір пенсії залежить від того, скільки людина сплатила страхових внесків в Україні. Тобто, якщо сплачується страховий внесок у вигляді єдиного соціального внеску, в Україні, відповідно, людині зараховується відповідний трудовий стаж. І за такий трудовий, страховий, як його зараз називають, так, за такий страховий стаж, відповідно, і нараховується пенсія. Тому що людина має мати якусь певну кількість того страхового стажу. А якщо, скажімо, також між Україною і відповідною державою, де працювала людина, укладені якісь договори про зарахування, коли вона там сплачувала податки, про зарахування такого стажу в Україні, то, мабуть, я думаю, це і буде зараховуватися. Але це, скоріше, ще раз повторюся, не є компетенція органів фіскальної служби, це є компетенція пенсійного фонду, і тому вони можуть дати на ці питання конкретну відповідь. Яка відповідальність за уникнення від сплати податків за іноземні доходи? Відповідальність передбачена Кодексом України про адміністративні порушення, а також Податковим кодексом України, і є три розміри відповідальності. Не тільки за іноземні доходи, а взагалі за те, якщо людина ухиляється від декларування доходів, наприклад, людина зобов'язана подати декларацію, так, згідно з нормами податкового законодавства, але вона не подала такої декларації, то тоді штраф складає від 3 до 8 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. В еквіваленті це буде від 51 до 136 гривень. Якщо ж людина задекларувала доходи, а податок вона має сплатити, якщо декларація тими громадянами, що обов'язково повинні задекларувати, подається до 1 травня, так, а кампанія декларування триває 4 місяці, тобто з січня по квітень включно, і людина у визначений термін не подала, вірніше, подала декларацію, а податок має сплатити до 1 серпня, і вона не сплатила, то тоді штрафна санкція буде від 10 або 20% в залежності від того, на який термін прострочила людина платіж. Якщо ж людина не подала декларації, і відповідно контролюючий орган на підставі діючого законодавства повинен сам визначити такий дохід і сам нарахувати такій людині податок, то додатково до того податкового зобов'язання, що людина мала заплатити, ще буде застосовуватися фінансова санкція у розмірі 25% від суми визначеного податкового зобов'язання. Тернопільщину називають, зокрема, інвесторами Тернопільщини називають заробітчани. Ви говорите про те, що кількість тих, які декларує доходи, більше є. Але все ж таки, ймовірно, що багато жителів краю, які заробляють за кордоном, не декларують доходи. Якщо говорити про те, скільки задекларовано, і про те, яка все ж таки обсяги надходять в регіон. Тобто, яким чином загалом виявляються порушники? Звичайно. Ця кількість могла би бути набагато більшою, але, як я зазначав на початку, кампанія декларування, вона саме спрямована на добровільне декларування громадянами своїх доходів, в тому числі іноземних. І у разі, коли громадяни, що зобов'язані такі доходи задекларувати, не декларують їх з тих чи інших причин, тоді органи Державної фіскальної служби вживають всіх заходів в межах своєї компетенції. У нас є відповідна інформаційно-аналітична база, і проводиться відповідний аналіз громадян, які мали подавати такі декларації, які їх не подали. І відповідно тоді вживаються заходи податкового контролю. Тобто по таких громадянах проводяться перевірки. Оці заходи, на вашу думку, чи не повинні вони бути жорсткішими заради того, щоб все ж таки більше громадян декларувало доходи? Я все ж таки більше надіюсь на те, що якщо люди є громадянами своєї країни, то вони повинні самі ті доходи декларувати. Не повинна, скажімо, орган фіскальної служби, так, він повинен контролювати, але тих громадян, які не подають декларацію з числа обов'язкових, має бути з кожним роком менше і менше. А тих, які добровільно декларують, має бути більше і більше. Тобто ви все ж таки звертаєтеся до свідомості громадян, звичайно, але не у всіх вона такою є високою. Але ми з року в рік все ж таки постійно проводимо і роз'яснюємо роботу, і вживаємо превентивні заходи для того, щоб громадяни зрозуміли, щоб ми достукалися до їхньої свідомості, і все ж таки громадяни добровільно подавали декларації, добровільно сплачували податки.
Але це ж їхнє майбутнє, тому що податок на доходи фізичних осіб, як ви знаєте, він надходить в основному 75% його надходить до місцевого бюджету. Це відповідно і розвиток інфраструктури, і так далі, що там, де громадяни живуть, вони можуть користатися тими благами, які для них створює відповідна громада. А чи допомагають загалом виявляти порушників, тобто тих, які не сплачують податки, інші особи, наприклад, сусіди чи знайомі? Звичайно, з кожним роком також більше є таких випадків, коли сусіди, знайомі допомагають виявляти осіб, які працюють за кордоном з метою перевірки, подали чи не подали вони таку декларацію, чи задекларували вони суми, які отримали за кордоном і чи відповідно сплатили податки. Тобто, все ж таки є такі скарги, звичайно. Чи їх більше є, чи менше є, чи, можливо, знаєте про загальну кількість? Загальної кількості не знаю, але можу сказати, що з року в рік таких скарг дійсно більше є. І якщо надходить скарга, що тоді відбувається? Якщо надходить скарга, відповідно, відбувається розгляд тієї скарги, звіряється інформація, яка наявна в органах Державної фіскальної служби, і тоді вже за результатами розгляду приймається рішення, чи повідомляється людина, чи запрошується, проводиться з нею співбесіда, або вона їх декларує добровільно такі доходи, або проводиться, вживаються заходи податкового контролю, тобто проводиться перевірка. Хочу, щоб ви ще раз нагадали для жителів краю, от припустимо, якщо житель нашого краю перебував деякий час за кордоном, що потрібно зробити, щоб не порушити законодавство України, вчасно сплатити податок, як коли саме потрібно звертатися до фіскальної служби, як це зробити? Ну, дивіться, якщо брати до уваги норми чинного податкового законодавства, будь-який громадянин України, який отримує іноземні доходи, не дивлячись на те, де він знаходиться, чи він знаходиться на території України, чи він знаходиться за межами нашої держави, він повинен такі доходи задекларувати. Кампанія декларування триває щорічно, перші 4 місяці року, тобто з січня по квітень. Граничний термін подання декларації, тобто декларація подається до 1 травня. І тут слід врахувати також, що у разі, коли останній день подання декларації припадає на вихідний чи святковий день, то тоді останнім днем вважається перший робочий день, тобто день переноситься. Якщо ж громадяни не мають змоги особисто прийти і подати декларацію, вони можуть це зробити за дорученням, тобто за них це може зробити інша особа за дорученням. Якщо ж за дорученням неможливо це зробити або немає бажання, тобто громадянин хоче це зробити особисто, він може надіслати таку декларацію електронною поштою, не обов'язково приходити до органу Державної фіскальної служби. Все, що стосується декларування доходів громадян, порядку, які доходи декларуються, яким чином сплатити податок чи заповнити декларацію, вся інформація є на субсайті Головного управління Державної фіскальної служби у Тернопільській області. В теперішній час це не є чимось проблемним, щоб зайти на сайт, скажімо, і знати всю інформацію, необхідну для громадянина. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що якщо громадянин хоче подати декларацію, він її подасть у будь-який спосіб, чи надійшле поштою, чи прийде особисто, чи надійшле електронною поштою. І дякую вам за роз'яснення. І нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із заступником начальника відділу Головного управління Державної фіскальної служби в Тернопільській області Андрієм Рудським. До зустрічі в ефірі. Дякую вам.